Доброго дня, шановні. Оце у нас вхід з заднього дворику до хати, а біля цього і споруди, якби такий балкончик, бек'ярд називають. От такі квіти у нас. Розумієте, тут торік ми городили, хто зі мною. Бачите, вистелили укривним матеріалом, але сюди засипати землю нема, як кажуть, рації. Щось не знаєш, які квіти посадити, як доглядати, і треба бордюри робити. Тобто це, шановні, нові вкладення фінансові. Тому ми оце зробили, те, що могли. Тут під цим каміння, вистелили укривним, воно так тримається. Три кущі хости я висадила. Бачите, тут кутик такий. Хоста висаджена. Така ваза. І георгіни, жоржиння, жовтенькі, такі гарненькі. Ну, вони непогано закривають оцей кутик. От. Далі колюс такий гарний, йому тут подобається. Це все далі йдуть горшки. Відра, горшки, як кому зручно називати, хтось каже горчичний сад. Я наживцювала герані, бачите, така біла герань. Така рожева, ще й отака дуже гарна, це все червона. Червону підібрала, люди восени торік викинули. Ну, подивилась, гарний кущик, теплиці зробила живець, щоб старий не брати. І посадила. Але подивіться, зразу буду говорити, що от герань якось раніше не вирощували так. На вікні вона таке не робить. А от в саду, подивіться, якщо падає листочок із квіточки, бачите, попадає на листок, то він дає пляму. Отака плямистість появляється. То я тут уже прийшла, цей кущик лишила, щоб показати. Це пахуча герань. А це відро забрала із придорозі було. Дивіться, отак от заставила і вроді би садо, як квітник, але квітник в горшках. Це все у горшках. От теж герань із медовою травою. Бачите, гераньки. Оце посаджений на постійно кущик. От така гарна композиція. Так, посадила колюс і чорнобривці. Вони дуже гармонують, дуже гарно. Це розсадила подаруночок. Тут один поставили, вже вроді би, як кажуть, ожив. Ну, хай продовжує. Тут якраз добре йому буде, бо зараз сонце. Це перша половина дня. Сонечко сховається, і тоді йому буде добре. Бачите, подивіться на оцю красу. Це я теж планувала посадити там біля полину, в куті на тій грядці. Але так гарно зацвів тютюн. А вечором такий аромат, що ви собі не представляєте. Ну, я думаю, що я оце відро. Ну, тютюн відцвіте, а хосту із травою, як же вона забула називається, дуже гарна. Посажу тут таки. Ну, хай росте. Ось, подивіться, теж підсадила до гераньки, підсадила чорнобривець. І тут якраз не їдять слимаки. Ще заберу там молоденька, у мене є, що я повитягувала. Чорнобривці. Маленькі кущики, хай тут квітують. От. Оце теж стою опери, теж посажу тут. От якраз, мені кажеться, якраз отут оця міскантус. Міскантус і хости посажу, а поміж ними отак горшки поставлю. Я думаю, буде гарно. Буде більше зелені, міскантус буде собі рости. Ось теж геранька. Дві в одному глечку, в одному відрі. І ось тут, подивіться, цей колюс і герань поряд. Непогано вони собі дружать, можна висаджувати. Ну і це пані Наталя, по-моєму, всім про все. Вона порадила, каже, оту свою
петунії, яку можна роз... Чи пані Тетяна, чи пані Наталя сказала, що заживцюйте їх. От подивіться, як гарно. І ще в мене є. 7 живців вийшло з тої маленької квіточки. І зараз вона вже цвіте. Так що дякую за пораду. Ну, а це у нас тут шланг для поливу. Ні, шланга я тут не поливаю, тому що воно наливається, а лишня волога теж не дуже то добре. Ось такий мій квітничок із горшечків. Я думаю, непогано. Мені подобається, а головне кому? Тут же не на очах у людей. Бачите, це задній двір. Ми сюди заходимо. У нас тут ось мій букет ще стоїть отам. Дивлюся, наскільки він вистоїть. Уже втрачає красу, ну, але нічого. Ось звідти, бачите, виглядає моя біла грядка. Дуже гарні квіточки, тримаються. Ну, це хотіла... Все часу не було, як кажуть. Та є час, але то сонце не таке, то зайнятість якась... не тою роботою. Оце подобається цей кутик. Я окремо зроблю маленьке відео. Дуже гарно виглядає. Хости піднялися, цвітуть. А мені подобається, як цвітуть ці хости. Вони вже викинули стріли такі гарні. І якраз закривають. Дуже гарно. І ще бачите. Ну, це ми будемо дах перекривати. Так тут стоять дошки і цей залізний дах залізо. Ну, то таке. Ось, пташки співають, ранок. Гарного вам дня, тихої ночі, бувайте здорові!